Дніпропетровськ відзначив 71-шу річницю Великої перемоги. Самого ранку до пам'ятника слави крокують люди, щоб вшанувати пам'ять героїв Другої світової. Про покоління, що вже відстояло свою батьківщину, та покоління, яке робить це зараз, далі у сюжеті. Біля пам'ятника слави зібралось кілька сотень людей. Городяни прийшли цілими родинами з бузком, гвоздиками та портретами своїх полеглих переможців. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники міської та обласної влади, політичних партій, громадських організацій, духовенства. За відданість і мужність вашу вдячні. Сини герої наші. Леонтійовича і його побратимів був свій фронт всередині країни. Поки одні захищали свій дім від німецьких загарбників, чоловік боровся з бандитизмом в Одесі і на Західній Україні. Петру Леонтійовичу 89 років. Він воювати вже не піде, але вірить у хлопців, що захищають Україну на Сході. Мужності, терпімості, любові до своєї сім'ї. Ми ж вже не підемо, опит вже не передамо. Нічого навчиться, так як я. Поруч з ветеранами Другої світової – ветерани сучасної війни. Артем майже 2 роки відслужив на сході країни військовим лікарем. Як і його дідусь і бабуся 70 років тому. Зізнається, ніколи не думав, що повторить їхню долю. Я не думав об этом, а тим більше не думав об этом, що я буду воювати проти наших братів на той момент. Росіян, вот это было, конечно, самое страшное, потому что действительно они там есть, они там были, они действительно воюют против нас. Вот это самое страшное, потому что с людьми, с которыми, с ихними дедами, с ихними прадедами мы прошли войну, мы вместе воювали за нашу родину. Вот, і тут виходить, що це, звісно, ужасно. Зараз в області проживають 2600 ветеранів, що брали участь у Другій світовій війні. Анна Лукашук, Данило Петримов. Деталі.